У Домі печалі попрощалась із захисником України Богданом Червінським. 37-річний Богдан Червінський був командиром кулеметного взводу. На лаї героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Білас вручив грамоту пошани матері загиблого бійця. Більше 12 років Богдан Червінський працював у Лондоні, розповідає друг загиблого Михайло Гайда. Чоловік каже, там вони познайомились. Зараз Михайло воює. Він молодший від мене на років 9 чи на 10. А тут же зустрілися на війні, фактично в сусідніх підрозділах. Настанови переважно йому давав я, бо я старший. Я служив в різних підрозділах силових. Ще до війни, то в мене було більше досвіду, я йому давав досвід, він приїжджав до мене. Щоб я йому щось допоміг, підказав. Друг військовослужбовця Олег Гарак каже, дружив із Богданом понад 25 років. Вчилися разом в школі, в училищі, проводили кожен день разом. На протязі багатьох років був чуйним, дуже веселим хлопцем, але Бозя так розпорядилася, що призвали його на війну і пішов він захищати нас. Попрощатись із своїм найстаршим онуком прийшла бабуся загиблого Ганна Гузій. Він завжди заспокоював, все казав, що все буде добре. А тут, каже, жартував. Він весь час до мами он дзвонив, як мама питає, стріляють. Він каже, та трохи. А коли йшов на бойове завдання, то він казав, що, питають, ти куди зібрався? А йду з хлопцями в кар'єр постріляти. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.